Тож, ми продовжуємо програму «Прайм аналітика». Зі мною в студії політичний аналітик Ярослав Макітра, економічний і політичний експерт Всеволод Степанюк та політичний експерт-консультант Сергій Биков. Доброго вечора і найближчим часом говоримо про таке. Свободу слова в Україні пора приглушити. Депутатка від «Слуги народу». Українців планують позбавити від паперових квитанцій. ОБСЄ могли б доставляти пенсії на окуповані території. Пісков. Депутатка від фракції «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк вважає, що в Україні занадто сильна свобода слова і пора приглушити. Про це вона заявила в ефірі телеканалу «Теперішній час», коментуючи кримінальну справу проти волонтерки Марусі Звіробій та депутатки від «Європейської солідарності» Софії Федини. У нас в стране настолько сильна свобода слова, что ее пора бы уже немножко приглушить и из уважения к институту президентства сфильтровать свою речь. Згодом на своїй сторінці у Фейсбук Василевська пояснила, що намагалася донести до глядачів думку, що між свободою слова і погрозами розправи в адресу президента є велика різниця. Та порадила ведучій Ірині Ромалійській слідкувати за своїми словами – бровами. Спочатку ведуча запитує про Марічку Звіробій, потім про людину, яка порвала портрет Порошенка, потім про Олександра Дубінського і його висловлювання, потім отримує мою відповідь, що у нас занадто сильна свобода слова і пора почати фільтрувати свою промову тим, хто таке допускає. Вирізає останню фразу без контексту, відправляє на YouTube. Розумничка. Ведуча Ірина Ромалійська спочатку публікувала частину ефірної розмови з депутатами, згодом виклала повну версію нашим глядачам. Нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Сьогодні у нас три гостя в студії. Скажіть, будь ласка, ну як можна прокоментувати, скажімо так, що у нас свавілля в свободі слова і наскільки її треба вже приглушувати? Пане Сергію. Дивіться, насправді пані Смаглюк сказала все цілком вірно. На 100% я можу підписатись під кожним її словом. Бо називати погрозу президентові, погрозу розправою, погрозу життю президентові – це не про свободу слова. Ні, ну це дійсно. Це, вибачте, дійсно кримінальне правопорушення. І в нас просто певні такі собі божі тварини, вибачте, за це слово, вирішили, що вони 5 років розвалювали країну, вони розпалювали ворожнечу, вони створювали в Україні громадянський конфлікт, вирішували, хто має куди їхати, хто має затуляти пельку, хто не має затуляти пельку. Вони монополізували право на владу, право на правду, що найважливіше. І чомусь тепер для них виявляється новина, що зараз їм забороняють це робити і далі продовжувати розпалювати ворожнечу, далі підтримувати війну. І, зрештою, для них це дивина та новина. Давайте пригадаємо, що зараз не можна погрожувати. Що зараз не можна погрожувати. І тепер вони видаються нібито за якесь політичне переслідування. Друзі, 5 років країна страждала, усі люди страждали від того, що ви розпалювали ворожнечу всередині так країни. Так більш того, якщо люди казали про необхідність миру і проти війни, то їх одразу ж кидали до кутузки. Ну, вони одразу виявлялись ворогами цієї держави, на жаль. І ворогами таких недолугих горе-активістів. Давайте просто згадаємо, що ця собі Маруся Звіробій, яка насправді Олена Самбул, її насправді звуть Олена Самбул, і вона була військовослужбовцем. Вона зараз і так заявляє про те, що вона нібито залишається військовослужбовцем, щонайменше через її там дописи у Фейсбуці та там плашку вона не прибрала. Вона досі каже, що вона військовослужбовець. І військовослужбовець каже про свого верховного головнокомандувача, ну так, на секундочку. Порошенку бажали, щоб його в тюрму посадили, а тобі, Зеленському, бажають, щоб ти здох. Я тобі обіцяю, тебе хто-небудь підірве, тебе треба мочити в сортирах. Це військовослужбовець говорить на адресу свого верховного головнокомандувача. Вибачте, в мене тільки одне питання. Чому вона досі не відбуває покарання? Не просто там якісь підозри у вчиненні кримінального правопорушення. Якщо вона військовослужбовець, тоді, відповідно, вона має проходити покарання відповідно до військового статуту, щонайменше. А потім проходити за усією суворістю кримінального кодексу.
Зрозуміло. Будь ласка, яка ваша версія? Чи є це свобода слова і чи мають так висловлюватися в адресу чинного президента? Я би тут трішки розділив поняття. Те, що сказано, є неприпустимим, там, як мінімум має отримати певну правову оцінку, це однозначно. Але, тобто, ці слова, які є сказані там, ті ж там, які тепер називають Марися Звіробій, так чи пані Фединою, ну, тобто це не є наслідком свободи слова. Тобто це трішки різні інші поняття. І це, якщо це поняття кримінальне, ну, повинна бути кримінальна відповідальність. Це ж не означає, що це має призвести до звуження свободи слова. Якщо ми чуємо тезу про те, що в нас треба глушити свободу слова. Ну, тобто правопорушення є правопорушенням, і воно не повинно впливати на процеси. Тому я зрозуміло, що могла мати на увазі пані Смолюк, вона потім пояснювала, так, що в контекст, от, того, що стосується, очевидно, що було невдало десь вибране слово, невдало сказано, що потрібно слідкувати за своїми словами чи не говорити зайвих речей. Це одна історія, говорити про глушити свободу слова з уст народного депутата і колишнього журналіста. Це звучить зовсім по-іншому. Тому тут також потрібно, напевно, дивитися за тим, що озвучується. Це раз. І друге... Як кажуть по Фрейду. Так. І тут, насправді, ну, це ж не єдине звинувачення. Там, якщо вже так, ну, такого роду слова, там, був народний депутат, є діючий народний депутат «Слуг народу», який говорив, що газом треба запустити, там, потравити на з'їзді одної партії депутатів. Були різні нас заклики. Тобто, якщо ми йдемо... У нас дуже багато депутатів минулого часу, там, в сторону, ну, в адресу Донбасу і людей Донбасу. Так, по-різному, з різних бік. З різних сторін. Тому якщо це буде стосуватися тільки президента, не можна так, а інших можна. Ну, чекайте, це також є питання. Ну, взагалі, погроза життю чи заклик до цього? То тут, якщо ми розділимо інститутам влади, не можна погрожувати життю, а іншим можна, ну, напевно, це і буде приглушити свободу слова. От про що йде мова. Тому тут потрібно не витягувати з контексту там певний вчинок і під нього підганяти всю загалом історію і казати, давайте тут ми ці інституції можемо погрожувати, це ми не можемо погрожувати. Ну, ми так повернемося. Знаєте, ну, в далекі радянські часи, де будуть у нас, ну, славнозвісні всі історії. Тому законодавство, яке було тоді. Тому я думаю, що потрібно тут чітко розділяти і просто не говорити так само зайвого, як і наговорили десь, очевидно, як мінімум зайвого, там, ці особи, які підозрюються зараз в злочині. Ну, зрозуміло, але ж наскільки слід очікувати, скажіть, будь ласка, пане Всеволоду, як ви вважаєте, наскільки слід очікувати саме розслідування цієї справи і чим вона може закінчитися? Ну, якщо це злочин, все ж таки. Розслідування цієї справи, я думаю, повинно бути. І я повністю погоджуюсь з колегами, що питання не в тому, що, звичайно, погроза голові держави – це є кримінальний злочин. Як пан Сергій сказав, це головнокомандуючий, вона військова. Ну, то є, так, є військові статути. Я зараз не дуже розбираюся, які вони зараз пронатівські. Я якби служив ще по-радянському. Ну, по-радянському це дізбат, це як мінімум. Ну, на 3 роки. Ну, це... Таке. Але, знову ж таки, питання в тому, що чому у нас взагалі є стаття «замах на вбивство». Тобто і погроза життю людини, там, чи як воно, підбурювання людей для того, щоб і так далі. Це є кримінальна стаття. І вона має застосовуватись не тільки проти тих, хто погрожує там, голові держави чи міністрам. Коли у нас є відомий журналіст Бутко, який казав, що треба кілька мільйонів людей вбити, чому він на свободі, я не розумію. І це питання більш широке. Діло в тому, що поки ці люди... Дуже дійсно, дуже багато поки зараз Поки ці люди не будуть ізольовані від суспільства, то я не думаю, що якісь там примирення взагалі можливі. Тому що як? Ну, навіть якщо гіпотетично виконали Мінські угоди, тобто, якщо, кордону ж не буде з Донбасом. Якщо зараз, наприклад, покарають ось двох цих жінок, то зразу виникає питання одразу, чому інші офіційні люди, лиця, депутати, які погрожували іншим людям, ну, не понесли це покарання. Ну, правильно я розумію? Абсолютно вірно. Тут, тут є конкретний один момент. Зараз необхідно показати суспільству, що не просто влада змінилась, а змінився підхід, що в нас все ж таки ми реанімуємо правову державу. Зрозуміло. Якщо, якщо людина вже... дозволяє собі в прямому ефірі погрожувати життю будь-якої особи і тим паче президента, ну, ця людина має нести своє покарання. Я думаю, що, ви знаєте, будь-який присічний громадян України, він людина, також саме, як і президент людина. Так. Давайте повернемося зараз до іншої теми за мить.
Журналісту Василю Муравицькому, якого звинувачують у державній зраді, змінили запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на нічний. Таке рішення виніс суд Житомира. Подробиці дізнаємося у Василя. Він з нами на скайп-зв'язку. Тож, скільки діятиме такий запобіжний захід і які часові рамки? Доброго вечора. Доброго вечора, Василь. Да, ну, мені сьогодні змінили, звісно, смягчили міру пресечення. С круглосуточного домашнього арешту на нічний домашній арешт, він діє з 22 до 6 ранку. Тобто, фактично, я майже вільний в своєму пересуванню, в можливості працювати нарешті, можливості лікуватися, оскільки я не міг лікуватися без окремої згоди на це суду, а це дуже тривалий процес. Я отримав хворобу, коли був в СІЗО. От. Ну, і, ну, а чому це произошло? Чого це произошло? Ну, сьогодні нарешті прокурор через 2,5 роки приніс так звані експертизи певних текстів, якими він аргументував моє затримання, мій арешт і так далі. Це було 21 судово-психологічна експертиза вартістю 120 тисяч гривень. Але з одної такої умови, що судово-психологічні експертизи не проводяться стосовно певних текстів, але проводяться відповідно до діючого законодавства лише стосовно людей. Тобто фактично весь цей час моє затримання, мій арешт, моя міра запобіжного заходу обігрувалась або аргументувалась незаконними експертизами. І я думаю, все-таки суд виділив це, хоча рішення ще окончательно далеко, но виділив це і рішив все-таки смягчити міру пресечення, ну, скільки вже можна це. Бо я хочу сказати, що ці експертизи навмисно прокурор 2 роки не ніс. Тобто він проносив все, що завгодно. Там, переписку про побутові теми, переписку Ані з Ігорем. Ми спрашуємо, де тут Муравіцький, де тут Аня, де тут Ігор. От, і це мені слідчий дав таку макулатуру, я мушу його всього принести. Тобто фактично затягував час. Ну і нарешті стосовно самого звинувачення, вже сьогодні на своїй сторінці Фейсбук це написав. Фактично мене звинувачують так званому маніпулюванні масовою свідомістю. Все би нічого. Ну, державна зрада? Ну, от фунти діла. Ну, чого у державній зраді? Ви мали якусь таємницю державну чи посаду державну? Ні, ніколи. Доступ до державної таємниці? Ні, в тому-то і діло, що ні. В тому-то саме абсурд, що якщо б дійсно було, як-то було. Було б хоч не так обідно, але суть обвинення такое. Він співпрацював з інформаційним агентством, писав статті, які маніпулювали масовою свідомістю, а отже підривали національну безпеку. Тобто вдумайтесь, якщо хто-небудь юрист в суді знаходиться, вдумайтесь, яка от, а значить, здійснює державну зраду. Вдумайтесь, ну, це яка... саме про це свобода слова, про що ми зараз і казали. Мабуть, да, це і є. Вдумайтесь, яка от формулювання маніпулятивна самого прокурорського обвинення. От, наскільки це от махінація, по большому счету. Ну, скажу вам проще, що навіть якщо б це маніпуляція була, то взагалі це за кримінальним кодексом не є злочином в жодній країні. Ну, якщо маніпуляція свідомістю масовою, там, публіцистично чи не публіцистично, то потрібно саджати за грати создателів реклами, создателів телевізійних роликів, кого угодно. Тобто те, про що каже Бородянський, це насправді... Зрозуміло, пане Василю, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, кого чи що ви хочете відвідати в першу чергу після ось зміни запобіжного заходу? Ну, ви знаєте, мені навіть трошки важко буде зараз виходити так свободно на вулицю, тому що за 2,5 роки я досить, ну, вже відвик. Треба набратися мужества, щоб вийти в центр міста. Ну, я знайду все-таки місце, я знайду, у мене тут 2 дітей бігають, так що в мене буде достатньо часу, щоб повністю зводити їх по всім паркам, повністю зводити їх на всі дитячі майданчики і нарешті, можливо, відвідати. Я знаю, кого я відвідаю. Дякую. Вперше, що на могилу матері. Дякую. Ми бажаємо вам здоров'я, дай Боже, щоб все у вас склалося, і саме головне, щоб дійсно все було по закону.
Ми тільки що казали про свободу слова. Чи є зараз оце саме той самий тиск на свободу слова, що стосується ось Василя Муровицького? Я не бачив матеріали справи, тому я думаю, що я не можу коментувати цю справу взагалі. Ну, тобто з тих слів, що сказав Василь Муровицький, що він співпрацював з інформаційною агенцією, що він писав статті, тобто ну, нікого він нікому не погрожував, нікого він не вбив. Для того, щоб щось взагалі казати про будь-яку кримінальну справу, треба бачити матеріали справи. Будь-які заяви, коли ти бачиш матеріали справи, це просто заяви, які ні на чому не базуються. Зрозуміло. Але ж все ж таки, щоб звинувачувати людину у державній зраді, що для цього? Ну, як я особисто думав, що це потрібно, щоб доступ до державної інформації, до державної таємниці, або це повинен бути ну, держслужбовець. Скажіть, будь ласка, ну, яке ваше ставлення до цього? Насправді, цю практику звинувачення в державній зраді осіб, які не мають доступу до державних таємниць чи не займають державних посад, вона була, якщо не помиляюсь, в році 16-му десь запроваджена, чи за часів генпрокурора Юрія Луценка. Там є колізія, законодавство чітко не визначено, і можна по-різному це трактувати. Але, ну, насправді, напевно, потрібно було б краще роз'яснити норми. Тому двояка, якби, ситуація. А щодо конкретної справи, ну, дійсно, потрібно бачити, розуміти, що там малось на увазі. Ну, то я, скажімо, чуємо одну позицію, так, напевно, треба почути прокурора, побачити документи. Але те, що, в принципі, інкримінувати державну зраду особам, які не мають доступу до державної таємниці, не здійснюють функції держави, ну, є питання. Напевно, воно можна звузити до державної зради вужчу категорію, а поняття там підриву національної безпеки, там так далі, ну, розширити на більшу категорію. Ну, але це, знову ж таки, питання такого вузько-юридичної термінології. Тут хай воно і заполітизоване, але, тим не менше, це питання до правників, які практично займаються. Ну, зрозуміло, пане Солод, як ви вважаєте, чи можна, наприклад, підірвати там основи держави, чи будь-якимось чином вплинути на це, якщо ти, наприклад, займаєшся написанням статей або там інформаційна агенція, яка має власну думку іншу від політики держави? Ну, дивіться, якщо наші високопосадовці сприймають державу і своє бачення розвитку держави, як це сприймав Людовік XIV, який казав, що держава – це я, то тоді дійсно люба критика цієї політики вони сприймають на власну… Державну зраду. Тобто. Як державну зраду. Але це протирічить Конституції, де людина має право виказувати свою думку, свої погляди і так далі. Тобто у нас дуже багато людей якби є, і чомусь до сих пір вони є, те, що за міжнародними рамками можна визначити як узник совісті. Тобто таких людей багато, не один цей журналіст. Але, знову ж таки, щоб коментувати конкретну справу, дійсно, я погоджуюсь, потрібно бачити і матеріали. Тому що він писав, я, наприклад, не знаю, тому не можу коментувати. Ну, зрозуміло. В принципі, ну, як я вважаю, наприклад, будь-яка людина може писати, що хоче. Журналіст також може опублікувати якусь інформацію, яка становить державну таємницю. Може? Ну, може. Якщо він доступ до неї має. Він, наприклад, може не знати, що це державне, але все рівно. Ну, і це, знову ж таки, треба бачити матеріали справ. Зрозуміло. Зараз ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Мене звати Сергій з Борисполя. Я вже задавав питання з приводу того, що там була дискусія про мічманів та прапорщиків, а от зараз йде дискусія про свободу слова. І згадав якусь Марусю, яка там зробила погрози президенту діючому України, що її треба засудити, посадити і так далі. Я думаю, що є успішна пропозиція вибрати її Верховну Раду, і хай вона там приймає закон. Ну так, як Надія Савченко. Вона в свій час Путіну показала до лоскя, він її відпустив. Прийшла сюди, вибрала, прийняла закон про те, що треба убивць відпускати на свободу і зараховувати їм відсидку в СІЗО рік за два. І половину тих злочинців повідпускали. А зараз воно вже в Верховній Раді. Ну, були погрози там до Порошенка, щоб підірвати, розстріляти Верховну Раду. А зараз я на Верховній Раді чудово себе почуваю. Скажіть, будь ласка, питання, ну, конкретніше, будь ласка, яке у вас запитання до наших гостей? Про свободу слова. От і Надія Савченко, яка свобода слова?
Надя Савченко зараз телеведуча. Працює телеведучою на одному з телевізійних каналів. Вона не є народним депутатом України. На неї не розповсюджується закон про статус народного депутата у частині виконання повноважень народного депутата. Звісно, вона має певні свої пільги та особливості, оскільки вона є колишнім народним депутатом і, наприклад, може досі їздити безоплатно у метро у Київському, умовно кажучи. Але обирати людей, які погрожують іншим, до Верховної Ради, і це брати як базовий критерій відбору до парламенту, давайте тоді ми перетворимо Верховну Раду на слідчий ізолятор, чи на якісь там каземати. Це абсолютно деструктивна позиція. Люди, які погрожують іншим, тим паче вчиняють злочини проти людини, проти її безпеки, життя і здоров'я, і тим паче вчиняють злочини проти територіальної цілісності і підривають дійсно державу, погрожують державним інститутам, вони мають відбувати покарання. Інакше ми не побудуємо безпечної правової країни. Зрозуміло. А давайте ще приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Галина, Дніпр. От всі обсуждають цих двох базарних бабачок. Іменно бабачок. А почему-то не обсуждають, скільки ж матерних слов вони сказали. А Богомолець ж хотіла внести когда-то закон про матерні слова. Потом, у меня три вопросика. Второе. Вот вы про армию перед этим говорили. Недавно Порошенко где-то встречался с диаспорой. И он хвастался, что благодаря ему в армию, значит, вместо «Здравствуйте, товарищи» внесли «Слава Украине». Только от того, что они вышиванки носили, «Слава Украину» кричали, «Украина славная, здоровая, богатая» так и не стала при Порошенко. И еще, вот вопрос, еще вопрос, третий. Вот 9 числа Зеленский едет встречаться. Так скажите, пожалуйста, это зрада, это капитуляция? Ну, многие не понимают этого. Опять же, бабочки ж 9-го собираются акцию проводить. Спасибо большое. Дякуємо за питання. Три питання. Давайте, ну, якщо можна, які з них у нас сьогодні три експерти. Будь ласка, обирайте кожен своє давайте питання. Давайте розпочнемо з останнього, з приводу зради або перемоги. Представники минулої влади та співчуваючи цій маленькій релігійній секті, вважають, що будь-які миротворчі ініціативи – це взагалі тотальна зрада. Зрада, капітуляція, відводять війська, зрада, капітуляція. Будь-які мирні ініціативи – зрада, капітуляція. Ухвалювати, реалізовувати мінські домовленості, які, до речі, підписували за дорученням Петра Олексійовича, це також зрада. Шукати інші формати і відмовлятися від Мінська, чи знаходити якийсь більш широкий формат – це також зрада. Тобто для тих будь-які тих кроки людей, до миру – це будь-які одразу кроки для миру – це обов'язково зрада. Бо є дві полярні точки зору. Тобто є там праві радикали, радикальні націоналісти, які кажуть, що нам треба спалити Москву просто з факелами. Є інша категорія людей, які живуть більше там на південному сході України, які навпаки кажуть, що нам, не дай Боже, не можна допускати цих праворадикалів, і давайте все ж таки робити в державі мир. І до тих пір, поки влада в нас не зможе приглушити цих праворадикалів, до тих самих пір в нас буде досить кризова така ситуація. І у тому випадку, якщо все ж таки в нас ми реанімуємо правову державу і задушимо цю націоналістичну нацистську гідру, фактично, як нас сприймають міжнародні наші партнери, тоді, коли зникне антигерой, зникне і герой, як то кажуть. І ми знову станемо жити у спокійній, нормальній цивілізованій країні, і тоді ми зможемо пишатись не тим, що в нас нове вітання у військовослужбовців, а зможемо пишатись тим, що українські ракети летять у космос, що, що літаки українського виробництва літають Європейським Союзом, за українськими залізницями їздять українські вагони, українські локомотиви, а не китайські чи там корейські. Ну, два американських. Корейські, американські локомотиви – це взагалі тотальне зло для України, оскільки в нас їх не можуть технологічно ремонтувати і в нас не поставляють запчастини.
це трошки інша, також специфічна тема. Коли українським Дніпром і іншими українськими річками будуть ходити українські суда, які побудовані там, в тому самому Миколаєві. Сергій, давайте ми зараз все ж таки почуємо нам ще. Спочатку треба заспокоїти ситуацію, навести лад в країні, привести мир. І тоді займатися економічним розвитком. Пане Ярослав, ну скажіть, будь ласка, наскільки співпадає ваша точка зору з Сергієм? Ну, знаєте, не погоджуся в такому спрощенні, що є категорія радикальних націоналістів і є мешканці південно, які в основному на південному сході країни проживають, і вони хочуть миру. Ну, які це, їх бояться? Це дуже цих є таке, але це спрощення насправді. Не всі, хто виступають проти Мінських угод чи виступають проти Порошенка, є хочуть миру, хочуть війни. Не всі це радикальні націоналісти. Тут це тут по-різному все дуже, дуже все різнобарно. І те, що частина суспільства ставить питання, а що ж там буде ухвалено, і які будуть, ну це нормально, це дискусія, головне не переступати певну межу. І спрощувати це до того, що ті, хто проти ініціативи Зеленського, які, до речі, ну, скажімо так, дискусійні, тобто він певні речі озвучує, червоні так звані лінії, але те, що буде ухвалено, побачимо. Але стверджувати, що всі, хто проти його ініціатив, які не до кінця зрозумілі, ці є за війну, а всі, хто за, є за мир. Це ми можемо отримати після 9 грудня навпаки ситуацію. Що мається на увазі? Не буде досягнути ніяких умов, тоді що виходить? На Зеленський за війну. Нема людей при здоровій пам'яті, які за війну. Це, ну, справді, окремо може бути категорія людей, які десь загубилися в просторі. Питання тільки в тому, який це має бути мир і яким чином має бути завершена війна. Ну, ви маєте на увазі, за яку ціну. Так, за яку ціну і якими, власне, конкретними механізмами. Оце є ключовим. А ніхто не виступає за війну на території своєї держави. От. А навіть певні сентенції чи умови того, що хтось прагне, щоб згоріла країна, держава, там, столиця країни, там, яка на нас напала, ну, так це ж не люди, які не бажають миру навіть в Україні. Тут теж дуже, дуже по-різному все. Дуже непросто, тому що не ми прийшли в Росію, Росія прийшла сюди, і тому можуть бути відповідні характеристики, відповідні оцінки. Говорити, що це може вирішити Зеленський, він от вирішить він мир чи не вирішить при мирі. Якби це міг вирішити президент України, вирішив би попередній президент і вирішив би теперішній. Це конфлікт глобальний, і він навіть не україно-російський за великим рахунком. Минулий президент Петро Олексійович, він підписував ці Мінські угоди, ну при ньому, скажімо так, заздалегідь всі експерти казали, що він не збирається це виконувати. Тобто він це залишив, скажімо так, незрозуміло з якихось причин. Мінські угоди, вони не могли привести до завершення війни. От, апріорі. Єдина функція Мінських угод – це було завершити гостру фазу конфлікту. А завершувати війну можна у розширеному Будапештському форматі, наприклад. Коли будуть і Сполучені Штати, і Велика Британія, і Російська Федерація, туди також можна залучити згаданий вже Китай, європейців. Ми зараз відповімо на... Але мінські протоколи, мінські домовленості, вони не могли завершити війну, і ми в цьому переконалися. У нас вже 6 років фактично йде війна в державі. І якби мінські домовленості могли принести мир, вони б його вже принесли. Пане Всеволод, скажіть, будь ласка, якщо відповісти нашій телеглядачці, що це зараз нормандський формат, це зрада чи перемога, чи все ж таки, ну, на вашу думку? Я б сказав, це перш за все зустріч, і навіть десь зустріч для ознайомлення позицій сторін. Але ж ми розуміємо, що документ вже готовий. Я в цьому не впевнений, тому що є заяви із російської сторони, що не потрібно чекати великих досягнень від цієї зустрічі. Але ж вони казали про особистий статус Донбасу. Якщо цього не буде, то взагалі особливий статус Донбасу прописаний в Мінських угодах. І я хочу нагадати, в яких умовах підписувались ці угоди. Коли кажуть, що це капітуляція, то згадайте, що це Мінські угоди появились внаслідок нищівного розгрому Віловайську, перш за все. Тобто, фактично, Мінські угоди зупинили наступ, скажімо так, тих збройних формувань далі на Україну. І це правда. Не потрібно казати, що Україна перемогла. Україна потерпіла поразку тоді. І наслідком цієї поразки військової стали Мінські угоди. От. І тепер, відповідно, їх вимагають виконувати. А ми думаємо, що це такі іграшки, що можна не виконувати. А це, між іншим, вони закріплені резолюцією Ради безпеки ООН 2202. Тобто, якщо ми не будемо зараз виконувати Мінські угоди, то одразу... Були в історії люди, які чхали на резолюції Ради безпеки ООН. Це Саддам Хусейн, це Муаммар Каддафі. І вони теж ні на кого не нападали, у них конфлікт був всередині країни. І чим це закінчилося? Саддам Хусейн і Муаммар Каддафі, там взагалі була
інша історія, інша, коли Сполучені Штати просто хотіли забрати собі ресурси у цих країнах. І тоді нав'язали людям думку, що нібито Саддам Хусейн – це великий міжнародний терорист. Хоча він був їхнім агентом з самого початку. Ну, це вже... Шановні гості, у нас зараз ще є дзвінок, ще є телеглядач. Тому, знову ж таки, не потрібно багато нічого чекати від нормандського формату. Потрібно, головне, щоб там Україна не розвернулася і не сказала ні. Тому що тоді буде набагато гірше. Тобто, будь-який крок політика в Україні, зараз він повинен орієнтуватись на те, а чи будуть люди жити краще після цього рішення. Причому не важливо, як він це рішення буде на самом ділі втілювати всередині країни. Це зрозуміло. Ми тільки хочемо, ну, знову ж таки, Німеччина, Франція, чому вони постійно торпедували, скажімо так, прискоряли цей нормандський формат, фактично нав'язали і Росії 9 грудня, щоб скоріше в цьому році. Тому що, як я, наприклад, бачу, це моя точка зору, вони зараз хочуть розв'язати собі руки, що стосується санкцій проти Росії. Якщо Україна не виконує умови Мінських угід, тобто вони одразу кажуть, ну, бачите, ви підписували, ви не виконали, не виконала. Тобто ми розв'язуємо всі ці санкції, і якщо зараз там інвестували в Росію та сама Німеччина, там Мерседес і так далі, якісь там певні гроші якимось там шляхом, обхідними путями, так? Тобто зараз вони розв'яжуть ці руки і будуть виконувати і переслідувати власні інтереси економічні, а ми знаємо, що Німеччина є найбільший інвестиційний партнер Росії. Хочу давайте зараз додати, завжди була. Чому була і є, тому що за час санкцій товарообіг між Німеччиною і Росією зріс. Ну, ми це знаємо, але ж зараз вони хочуть ще більше. Давайте почуємо ще нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Я з Харківщини, звати мене Володимир. Я вже такий дуже приємно. Пенсіонер, на відміну від молодих хлопців, які розказують, що про Хусейна, про Каддафі. Це були проєкти КГБ. Їх, коли брали владу той Каддафі, замістила КГБ. І за Хусейном попередньо замістила КГБ. І мене на тут дури, що там оце там якась революція. Ну це так, до слова. А тепер я хотів би, щоб ви... то, що там улибаєтесь, просто ви були молодими хлопцями, коли я бачив їх, це банк, будь ласка. Брала Сирії. Значить, були цілий ряд хлопців з Харківської спецназа, які були в Сирії, які там допомагали перевороти робити. Це коли було? Яке ваше запитання, будь ласка, у нас же обмаль часу прямого ефіру. Це прикордоння з Донеччиною і Луганщиною. Я погано чую, так. Це прикордоння, у нас маса лівих пенсіонерів отримують пенсії українські. Вони привозять, якоби ідентифіцірують місцях людей за Афгани. Там наші всі голови пенсійних фондів на самолітах будуть літати. Наприклад, бабло, і там мертві душі отримують наші пенсії успішно. Тому що там договорняки між пенсіонним, між Мінсоцтрудом. І щоб це прикрити, треба, щоб волонтери зайшли прямо на ці перехідні точки. Ті, що вони ідентифіцировали получателі пенсії, де їм за відпечатками пальців. Потім перевірили, де вони живуть. Зрозуміло. Зрозуміло ваше запитання. Ви переймаєтесь тим, що люди, пенсіонери з Донбасу зараз їздять на територію України і получають там пенсії. Ну, пане Ярослав, ну, це погано чи нормально, скажіть, будь ласка. Тут справа в чому? Вони громадяни України, вони заробили свою пенсію, вони податковувалися все своє життя. Тобто, вони заробили це, і вони зараз не мають права їхати в Україну, наприклад, в Маріуполі, і отримати цю пенсію, я щось не розумію. Тут треба, напевно, піти трішки в деталі, що мається на увазі, яка зараз система. Ніхто не платить пенсії туди, на ці території, які окуповані, які не підконтрольні. Ніхто туди не надсилає жодним чином кошти, вони туди не завозяться ніяким чином. Тобто немає там, щоб це не підпадало під якісь ознаки фінансування чи терористичної організації, чи чомусь подібного. Кошти отримують тільки ті, хто приїжджає в Україну, оформлюється тут тимчасово переміщеними особами, так, звичайно, більша частина з них, це не є секретно, вони нікого не проживають. Справді, просто реєструються, час від часу відзначається. Ну, тим не менше, кожна людина має право на пенсію, і коли вона здійснює такі дії і фізично ту пенсію тут утримує,
Ну, можна по-різному до того відноситись. Пенсійна система, вона солідарна. Але ну, людина приїхала, цю пенсію заробила, вона приїхала, вона, в принципі, її тут отримала. Питання в іншому. Якщо це немає тих людей фізично, і ті кошти виплачуються, незрозуміло кому, незрозуміло як, і незрозуміло, чи люди живуть, до речі, ну, всяке може бути. Оце вже інша історія, категорія. Але конкретно живих людей, які з документами і отримують. Але ж на себе це бере відповідальність та сама людина. Ну, ні, можуть бути випадки, коли мертві душі отримують. Ну, так це є і без територій окупованих. Такі випадки фіксуються. Ну, трошки не зовсім обізнані у сьогоднішній ситуації з отриманням пенсій. В мене просто в мене переважна більшість друзів – це вихідці якраз з Донецької та Луганської області. Ну, переважно все ж таки з Донецької. Там Горлівка найближчі населені пункти. Так от, люди, які переїхали в інші регіони, на Дніпропетровщину, у Київ, вони потім у своїх сусідів, з якими вони жили, там, на одній вулиці, взяли їх документи, вони приїхали. Вони зробили собі пенсійні рахунки. Вони беруть ці картки, людина, яка живе тут, і щомісячно знімає гроші, знімає пенсію для усіх своїх сусідів, там у Горлівці. І сусіди потім... оформлені як переміщені особи тут? Ні, не оформлені. А яким чином вони можуть отримувати? Ну, вони якимось чином отримують цю пенсію. Вони приїжджали в Україну. Та ні, якщо вони не зареєстровані, тут вони не отримують. Це ви не обізнані. Вони переїжджали в Україну. Вони, значить, зареєстрували. Правильно, про те, про що я і сказав. І повернулись назад. Так, про те, що я і казав. І приїжджає час від часу, відзначається. Тут по законодавству зберігає той статус. Тобто це різні речі. Це не особи, які тут ні разу не були. Ні, звичайно, вони переїжджали. Ну, так, а чому це заперечує, тому що я озвучую? Я кажу про те, що і люди, які тут живуть, їх знайомі, родичі, сусіди, вони з цими картками, вони щомісячно знімають гроші з банкомату і везуть туди фізично. Так, це зрозуміло, що вони везуть. Мається увазі, українська держава не виплачує особам, які тут не оформилися тимчасово переміщеними. Всі ці інші маніпуляції, це про що я казав, більшість тих, хто оформився тут, справді не проживає. Є такий факт. Ну, і тобто, нічого. Але знову ж таки, в тому-то і справа. Ну, питання тут ну, надумане багато в чому. Важливо, щоб справді люди дотримали законодавства, яке зараз визначено, і вони ту пенсію отримали. Інша історія, що хто такі дії робить, ну тоді питання, що не за себе отримують. Як ту карточку отримали, це вже питання кримінальне. Ви знаєте, що зараз, наприклад, вже пропонують в уряді, щоб через представників ОБСЄ гроші перевозити саме за, ну, на територію непідконтрольну, Донецьк, Луганськ, і там вже виплачувати тим людям, які фізично не можуть переткнути цю лінію, розумієте? Ну, це не кордон, це лінія, скажімо так, зіткнення, так, розмежування. Ось. І вже там, ну, можливо, навіть це так. До речі, Сергій Сівохо, який проживав дуже довго, сам він з Донецька, він радник голови РНБО, саме він і запропонував, що треба все ж таки людям, українцям в Донецьку ці гроші виплачувати, тим більше, що вони заробили їх. Вони громадяни України, якщо, звісно. Якщо вони громадяни України, тоді Україна має забезпечити їх пенсію. Давайте приймемо ще дзвінок нашого телеглядача. А якщо ми визначаємо, що це не громадяни України. Навіть, хай в Польщі вони проживають, там, чи в Німеччині, ну яка різниця? Громадянин України має приїжджати і отримувати пенсію. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? А це з Полтави, Юрко Долина. У мене така ремарочка. Ви ж не забувайте те, що Україна з 90-х років ще ж виплачує пенсії ізраїльтянам, які виїхали із Радянського Союзу. Чомусь це замовчується. А питання таке, як наші експерти відносяться до того, що дуже багато країн світу виділили кошти на закупівлю української землі. Ось останній – це Ізраїль. 84 мільярда доларів Кнесет виділив для закупівлі української землі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, у 2020 році на території України буде створений новий Єрусалим чи ні? Дякую за питання. І, до речі, ви знаєте, що, знову ж таки, що стосується це саме Донбасу, дуже багато людей, які зараз там проживають, вони кажуть, ось бачите, як ми зараз до вас приєднаємося, ви зараз всю вашу землю українську продасте, а у нас на Донбасі вона залишиться. Будь ласка, скажіть, все, Володь, що відповість на...
хочу сказати, що інтернет, який друкує подібні дурниці, ну, взагалі, інформація в інтернет – це на 90% фейк. Тому не потрібно таку інформацію навіть поширювати. Діло в тому, що Кнесет не має таких грошей, в нього взагалі немає грошей, ну, якщо вже брати так, а тим більше доларів. Якщо ще там шекель він може там банк їхній емітувати, то долари таки не емітує. Але проблема є. Це не значить, що ця проблема йде саме із Ізраїлю. Проблема є. Ми бачимо зараз по курсу проблема гривні. В тому, що це турбує пересічних громадян України. Проблема є, що дійсно є небезпека, що іноземці скуплять всю землю, причому за безцінок. І ось оця от фактично ажіотаж із купівлею українських цінних паперів під шалені відсотки і завод сюди гроші. А я хочу нагадати, що ці відсотки ще й не оподатковуються у ВДП. І захід в українські цінні папери, піраміда фінансова, да, і вкладення туди мільярдів коштів, які вкладають саме іноземці, швидше за все, потім, коли виплати по ОВДП будуть через рік здійснюватись, ці кошти дійсно… А немає буде чим виплачувати їх? Ні, ну ми ж можемо емітувати гривню, в принципі. Да? Тобто, але виплати вже будуть на 20% більше, чим вони завели гроші. І дійсно ці кошти повністю, погоджуюсь, можуть піти на скупку землі. Тобто, вже 20% скупки вже буде оплачено українським. За наш з вами рахунок. Да, тому що єдине джерело наповнення бюджету – це податки кожного з нас. Тому питання таке є. Але те, що там уряд якоїсь країни цілеспромово не виділив, ну є мільярдери, які мають грошей набагато більше, ніж будь-який уряд будь-якої країни. Тому це, давайте, перш за все, мова може йти про ФРС, а не про Ізраїль, на самом ще деле. Ще залишилось там 10-12 хвилин. Пану Сергію, що ви думаєте, як відповісти на запитання нашого телеглядача? Перше, ринок землі, який в нас планують впровадити, він абсолютно антилюдяний. Він абсолютно не захищає звичайного фермера, він не захищає селянина. І той варіант законопроекту про ринок земель, За допомогою цього законопроекту, дійсно, міжнародні транснаціональні корпорації зможуть за дріб'язок скупити усю українську землю. 72% усієї української території. З абсолютно нелогічними обмеженнями, яких немає в жодній країні світу. Нас вирішили обмежити банк землі в одні руки 210 тисяч гектарів. Коли, наприклад, в Польщі 500 гектарів. Коли у країнах Європейського Союзу там до 1000 гектарів, в нас 210 тисяч гектарів в одні руки. Тобто 30 фізичних осіб або там афілійованих осіб можуть спокійно скупити повністю всю Україну. І потім ми ніколи цей актив, найголовніше, не повернемо. Сьогодні ми маємо стимулювати фермерство, стимулювати мале виробництво, первинну, вторинну переробку. І тоді ми зможемо продавати аграрну продукцію з високою доданою вартістю. І тоді ми можемо отримувати в український бюджет і в українську економіку не 18 мільярдів євро валютної виручки, а 180, якщо ми тільки проведемо індустріалізацію села. Це можна зробити, це досить легко зробити, але для цього необхідно зменшити облікову ставку Національного банку. Ну, дуже багато треба реформувати кредитування. Зробити, скажімо, так. То коли в нас фермери можуть взяти кредити не менше, ніж під 20% річних, а іноземці беруть під 1-1,5, ну, максимум 2%, чи можуть бути вони конкурентними? Ні. Більше того, сьогодні ті люди, які користуються землею, але не оформили її власність, я маю на увазі, в них є договір, наприклад, до пожиттєвого користування, так, у якоїсь там бабусі. Їй скажуть зараз, після ухвалення закону, шановна там Марія Івановна, Покористувалися, а тепер будьте ласкавими, на електронному аукціоні придбайте цю землю, яку ви обробляєте. Чи зможе ця бабуся Марія Івановна купити цю землю? Та ніколи в житті. Чи зможе вона конкурувати фінансовим ресурсом, наприклад, з компанією Kernel, в якої 600 тисяч гектарів землі в Україні? Давайте не будувати. Зрозуміло. Пане Ярославе, ну, ваша думка з цього приводу? Ну, грубо можна визначити такі, це дуже так грубо буде сказано, три основні моделі земельні, які можна брати там за основу. Перше – це так звана повно ліберальна там вільний ринок, і в її в основі
може лежати благий намір, це те, щоб той, хто продає землю, так може отримати за це більше коштів, тому що буде конкурентне середовище. Але чи це можливо зараз в Україні? Навряд, складно, тому що низький рівень життя, перш за все, звичайно, призведе до того, що буде. За безцінь, справді, може частина людей продавати свої кошти. І взагалі, є питання з самим земельним ринком, взагалі, в ситуації в Україні, коли величезна кількість громадян має право на землю, вона на не скористалася. Земля є досі багато в державній власності та сільськогосподарській. Яким чином вона відчужується? Можливо, спочатку потрібно надати право громадян отримати землю, потім відчужити. Тобто, якщо ми вже йдемо моделлю такого вільного ринку, його треба сформувати під нього правила. Інша історія – це в інтересах там агрохолдингів, так? Що мається на увазі? Вітчизняних агрохолдингів, коли заборонено придбавати іноземцям, є отакі великі ліміти, коли можна багато купувати, немає підтримки справді фермерства і так далі. І це справді призведе до того, що 2-3 компанії всередині в Україні, можливо, навіть і там через різні схеми із іноземної інвестиції, можуть скупити фактично цю землю. Ну і третя модель – це, звичайно, фермерство, коли є жорстке обмеження там в кількості землі, як має оброблятися, до речі, земля, що має на ній сіяти, це має бути також державою передбачено, скільки чого, яких посівів загальному, так? І, в принципі, і створюються програми відповідні, там, державні дотації, далі, які дають змогу тим фермерам цю землю викупити, обробляти і так далі. Те, що нам пропонують зараз, ну, в нас таке кидання йде зі сторони в сторону, тобто, спочатку, наче вільно всі, зараз вже звучить фраза, ми будемо обмежувати іноземців, знову ж таки, питання виникає з обмеженнями по кількості землі, хто зможе купити. Немає питань програм підтримки фермерства. На практиці, якщо зараз, скоріше за все, все йде до того, що ця модель буде все-таки проголосована на даному етапі в інтересах крупних агрохолдингів всередині країни. І ще найголовніше питання, про яке мало зараз говорити, знаєте, величезна кількість фермерів, особливо середніх, вони мають фактично, ведуть свій бізнес в кредитах. Тобто, і коли вони не зможуть викупити фізично, не маючи коштів, ту землю, яку вони обробляють, які вони повинні віддати кредити, а що буде за декілька років? Так, тобто тут, напевно, або треба якийсь перехідний етап, або ці кредити якимось чином погашати, розбиратись. Тобто, фактично, людей не можуть... Але ж ми всі розуміємо, що зараз це не буде відбуватися. Якщо буде прийнятий закон про ринок землі остаточно в другому читанні, і, наприклад, він вже, як планують запустити його у 2020 року, то давайте будемо оптимістами, але ж реалістами. Давайте зараз приймемо ще дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? З Запорізької області. Дуже добре. Я з Запорізької області. Вітаю вас усіх у ефірі. Приємно дуже. Питання для вас до всіх, таке як моїх сусідів. Ми думаємо, що наш кордон з Росією установимо. Дай Бог, щоб це було. Установили. А в нас в Україні таке, балакають, а ось ми закриємо кордон, і тоді ми з цими донбасцями розберемось. Зрозуміло. В принципі, зрозуміло, про що йдеться мова. Пане Всеволод, знову ж таки, тобто це погроза, це те, що зараз проблема. Це проблема в тому, що у випадку навіть виконання Мінських угод, що потрібно все ж таки дійсно проводити боротьбу із розпалюванням ворожнечі один до одного. Це я так м'яко сказав. І це є велика проблема, чи готова влада на це, причому не тільки з точки зору політичної волі, що немає ніяких гарантій, що нас не приїдуть. З точки зору організаційних, тобто, а чи будуть слухати їх оці збройні формування націоналістів, ну якоби добровільні. Бо всі ж ми знаємо, що вони просто так і з дивану не встануть, якщо їм, скажімо так, не стимулювати. То питання в тому, що для цього Україна все ж таки має бути нейтральною країною, для того, щоб градус цієї боротьби, він трошки був знижений. Тому це непростий і досить довгий процес, мені так здається. Тому що поки що волі міжнародних гравців для того, щоб в Україні був мир, немає. І, кстати, між іншим, ми спочатку передачі згадували Будапештський формат. Не дай Бог, щоб Сполучені Штати були в цьому форматі. Тому що це єдиний вигодонабувач від війни в Україні. Якщо вони будуть в переговорах, точно ніякого миру тут не буде.
Зрозуміло. Ну, давайте, у нас 4 хвилини залишилось, навіть є ще один дзвінок пану Сергію. Ну, скажіть, будь ласка, які гарантії є у донецьких людей, які побоюються, дійсно кажуть про те, що якщо у нас ми складемо зброю, то приїдуть, нас переріжуть, ну, ви кажете, що ми нацисти і так далі. Я не думаю, що є. І зараз ось телеглядач також само каже про це. Я не думаю, що є в когось якісь гарантії, але знову ж таки, партію «Слуга народу» не називали точно партією війни, на відміну там від окремих інших політичних сил. І зараз треба дочекатись 9 числа, подивитись, які будуть результати домовленостей у нормандському форматі, і вже після цього робити якісь висновки. І знову ж таки, наведення ладу в країні і завершення війни – це не процес одного дня чи одного тижня. Так, зараз... Тому сьогодні точно ніхто нікуди не поїде. Ну, насправді, після мінських домовленостей, ну, теперішньої зустрічі по мінським домовленостям, відбудеться точно єдине і головне, це те, що після того вже безпосередньо президент Зеленський відповідатиме за цей документ, який би він там не був, до якої згоди не дійшли. Це єдине. А все інше, я би не покладав таких аж величезних надій на те, що там, знаєте, щось домовляться, це буде виконано. Тут питання ж не тільки навіть в бажанні домовитися, питання, як це виконати. Рішення потребують проведення через парламент, там, так далі, де в Україні непроста політична ситуація, у нас демократичний все-таки процес, хай різний, там, химерний, але тим не менше, де побутують різні точки зору і думки. І президент, будь-який в Україні, чи це був Порошенко, чи зараз є Зеленський, він не може відчувати, що ту річ і ту думку, яку він зараз там погоджує, чи то, що вона точно буде реалізована і до чого це на практиці призведе. Тому що можна говорити, що Порошенко не реалізовував так звані мінські домовленості, але це відбулося не відразу. Це було після перших кроків, де були ці намагання. Голосування в парламенті, ми пригадуємо, законопроекту в Конституції внесли ЗМІ по децентралізації, де була частина, стосувалася про законопроект про особливий так званий статус. Так? Закінчилося чим? Бійкою біля Верховної Ради, де загинули нацгвардійці і так далі. Тобто не було це відразу. Та тут, кажуть, неважливо від чиї руки, є сам факт, що намагання виконати певні пункти призвели до зрушення в країні. І немає гарантії, що того не відбудеться там зараз. Тобто тут погоджуюся. Оце важливо, як ситуацію саму по собі стабілізувати. А от що там турбується слухач, то вже мова про те, що є різночитання мінських домовленостей про контроль за кордоном. Так? Якщо, в принципі, дивитися в цей документ, так як він виписаний, справді, спершу мають бути вибори на території України, а потім, ну, на жаль, встановлення так званого контролю. Знову ж таки питання, що таке контроль за кордоном? Це стоять два прикордонники і ставлять печатки в паспорт, чи це заведення військ і контроль реальний за кордоном? Тут ще будуть дискусії. Тому не відбудеться в цих домовленостях щось такого, яке розставить всі точки на «і». Цього бути не може. І то, що Зеленський на це поставив так багато, і він це так піднімає градус, може з ним зіграти злий жарт, тому що, ну, в якому сенсі злий жарт, лапка, звичайно, в тому, що підняття такого градусу, от, власне, великого очікування від тої самої зустрічі, ну, вона може не оправдатися в будь-якому вигляді. Тоді вже будуть проблеми політичні безпосередньо вже в нього, і можемо бачити різні тоді після цього цифри. Я скажу, що є одне маленьке очікування і маленький крок, який необхідно зробити. Це розведення військ по всій лінії зіткнення. Якщо він цього досягне, це вже буде велика перемога. Пане Всеволод, остання репліка, і ми закінчуємо ефір, підійшов до кінця. Прийде 9 число, побачимо. Зрозуміло. І зараз зрозуміло, що ми зараз з вами всі побачили, що людей хвилює більше всього. Зараз першим питанням номер один – це становляться саме соціально-економічні, гуманітарні питання цього конфлікту. Ми втратили не територію, ми зараз за 6 років втратили людей. А ось це саме головне. І ще саме головне – ми підтримуємо президента Зеленського в тому, що все ж таки завдяки йому – робиться крок за кроком до миру. Ну, це головне. Ну і побажаємо йому успіхів. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прем-аналітика». Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також залучайтеся до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не примикайтесь, попереду ще багато цікавого. На все добре. З Богом.